Так, поки що не можемо ми чути Аллу Марченко, але давайте долучимо до нашого ефіру кореспондентку 7-го телеканалу Мішель Арманд. Вона нам розповість, яка ситуація на дорогах Одеси. Мішель, як ти мене бачиш, як ти мене чуєш? Вітаю тебе, Євгене. Взагалі-то я тебе дуже добре чую. Хочу розповісти, що сталося за добу в Одеській області з приводу ДТП. Поліцейські розслідують обставини смертельного ДТП у місті Балта. Як зазначено, що сьогодні вранці, близько 4-ї години, 31-річний місцевий житель на своєму БМВ в'їхав в припарковану вантажівку. Окрім кермувальника, у легковику знаходилося троє пасажирів, дві 17-річні дівчини та 21-річний хлопець. На жаль, дівчата від удару загинуло на місці, а чоловіків з черепно-мозговими травмами відправили до лікарні. Ми, як завжди, співчуваємо близьким та рідним. Що хочу сказати про одеські дороги. На відміну від вчорашньої ситуації, сьогодні все набагато гірше, тому що дуже сильно стоїть Фонтанська дорога в обидва напрямки. Адміральський проспект також стоїть, вулиця Черняховського, Середня Фонтанська, Балківська, навіть частина генерала Петрова також стоїть. Весь центр нашого міста, як завжди, червоного кольору. Також зазначу, що наразі, як я бачу по нашій карті, то лише одна ДТП на вулиці Морозлівській, але вона незначна. Що хочу сказати, я долучаюся до твоїх прохань зберігати масочний режим також у транспорті та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Це дуже важливо. Дорога, вона не пробачає помилок. Так, дуже тобі дякую, Мішель, за твою інформацію. Ось я чесно не знав, що у нас такі ось проблеми саме зараз. Все ж таки обідня година, і тим не менше є величезні затори. З чим це пов'язано? Дуже часто це пов'язано з нашими дорогами взагалі. На моїй карті дуже круто відзначені всі проблемні місця, де вибоїни, ями, якісь нерівності на покритті, тож вони дуже завантажують рух наших автівок, а також неуважні водії, які неправильно паркуються, залишають автівки без змоги проїзду повз неї, і також невеличкі ДТП та, мабуть, якийсь людський фактор. Так, дуже тобі дякую. Спасибі, Мішель, за таку ось інформацію. Це була наша Мішель Арманд, кореспондентка 7-го телеканалу, розповіла, яка ситуація зараз на дорогах Одеси. І, власне, ми чуємо Аллу Марченко, спікерку патрульної поліції Одеси та Одеської області. Алло, я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що долучилися. Щойно наша Мішель Арманд розповіла, що величезні затори є в деяких частинах Одеси. Можливо, вам відомо, з чим це пов'язано? На жаль, це щоденна практика на дорогах нашого міста. Тому якоїсь однієї причини я назвати не можу. Це якась така комплексна проблема. Тому що так, кілька механічних ДТП, ремонти доріг, які вже почалися на вулицях нашого міста, також і ті ями, які ще залишились нам після того, як зійшов сніг, а також якась неувага та неповага водіїв до правил дорожнього руху, які можуть їхати та покинути автівку та десь побігти, при цьому зовсім не зважаючи на те, що саме їх автівка буде перешкоджати рухові потоку транспортних засобів. І саме цей такий комплекс і визиває такі проблеми на дорогах нашого міста. І, власне, щодо статистики кількості ДТП, яке трапилося за останню добу в Одеській області, яку ми маємо цифру і якийсь характер ДТП?
А на щастя можу зазначити, що за минулу добу ДТП з постраждалими не було, були тільки ДТП з механічними пошкодженнями. Я зараз кажу про територію нашого міста безпосередньо. За день вчора було складено 21 адміністративний матеріал за статтею 124 адміністративного кодексу, це ДТП з механічними пошкодженнями, і кілька ДТП було вночі. Можу акцентувати увагу на те, що, на жаль, водії продовжують вживати алкоголь або наркотичні якісь речовини, та потім керують автівками. Вчора в день було оформлено матеріалів 6 за такі порушення і плюс вночі ще 7 фактів. А також вчора був такий у нас виклик на вулиці Давида Ойстраха. Водій легковика, рухаючись за кермом свого транспортного засобу, знаходився у стані алкогольного сп'яніння та скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Місце ДТП він залишив та поїхав далі. Але щось його повернуло. Повернуло його на місце ДТП те, що він кинув свою автівку, повернувся до тієї, яку він вже пошкодив, та ще й намагався її потрощити, розбив скло. Але люди намагалися його зупинити. Чоловік знаходився в такому досить неадекватному стані. Він ще й знайшов ножа та намагався кидатися на людей. В цей час вже приїхали патрульні, а він почав тікати. Такий трилер або бойовик, екшен. Знайшли його в багатоповерхівці, він намагався сховатися між сходами, знайшов там закуточок, але знайшли, затримали, люди підтвердили його причетність до скоєння всіх правопорушень. На нього склали ряд адміністративних матеріалів та за пошкодження автівки передали ще й слідчій оперативній групі. Як результат, 32-річний чоловік буде вже відповідати в суді і за ДТП, і за керування у стані алкогольного сп'яніння, і залишення місця ДТП, та ще й за пошкодження іншої автівки. І ще один момент. З завтрашнього дня, наскільки я знаю, у нас збільшується сума штрафів для водіїв. Так, дійсно так. Нагадайте, будь ласка, саме за що і яка сума? Досить багато змін нас очікує водіїв, які порушують правила дорожнього руху. Перше – це керування транспортом у нетверезому стані. Це буде вже штраф 17 тисяч гривень. На сьогоднішній день це 10 тисяч 200, які змінили на 17 тисяч гривень та позбавлення права керування на один рік. Якщо водій протягом року знов-таки сідає за кермо у нетверезому стані, він вже сплачує штраф 34 тисячі гривень та на 3 роки вилучається посвідчення водія. Та якщо протягом третій раз протягом року він знов ж таки нетверезий і за кермом, це вже штраф 51 тисяча гривень та позбавлення права керування на 10 років. Також є ті зміни, що якщо раніше позбавлення права керування передбачалось рік, і він ще раз порушував, то не додавалося той термін, який в нього залишився. На сьогоднішній день вже передбачено те, що це вже буде плюсуватися. Наприклад, порушив, через півроку він сів за кермо. В нього залишилось 6 місяців, та він поїхав ще раз. Це 3 роки за статтею 2, та до цих 3 років додається ще півроку. Якщо він ще раз їде, то додається до 10 років ще ці, наприклад, 3,5. Такого раніше не було, але ці зміни саме передбачають такі сумарні терміни за порушення. Потім, що в нас цікаво, також в нас збільшуються штрафи за перевищення швидкості руху. Наприклад, якщо на сьогоднішній день водій перевищив швидкість більше ніж на 20 км на годину, він сплачує 255 гривень. З завтрашнього дня це вже буде 340 гривень. А щодо перевищення швидкості руху більш ніж на 50 км на годину, це вже сьогодні 510 гривень, завтра це вже 1700 гривень. Також збільшені штрафи за невикористання ремнів безпеки або невикористання мотошоломів.
Якщо на сьогоднішній день це 51 гривня, то нові штрафні санкції передбачають 510 гривень. Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Це те, що досить часто роблять водії. Вони вважають, що ДТП незначне і залишатися на місці вони не вважають доцільним. Так ось на сьогоднішній день це передбачено штрафні санкції 255 гривень, а ті зміни, які почнуть працювати з завтрашнього дня, передбачають штраф 3400 гривень або позбавлення права керування від року до двох. Ще є ряд інших змін, які також і відносяться до карного кодексу. Це те, що якщо водій в стані алкогольного сп'яніння створив дорожньо-транспортну пригоду і внаслідок якої є постраждалі люди, також там вже буде інші позбавлення права керування і відповідальність буде досить більш сувора. Також є моменти, які так убрали з адміністративного кодексу, такі, наприклад, якщо водій порушив, керував транспортним засобом у нетверезому стані, і коли в суді розглядається ця справа, то водія можуть передати на поруки громадського об'єднання, наприклад, де йому скажуть, щоб він так не робив, та й все. Цього вже не буде, тому що кожен повинен відповідати більш суворо за ті правопорушення, які він створює. Я вам дуже дякую за таку детальну інформацію. Спасибі, що долучилися до роботи Live Studio. Це була Алла Марченко, спікер патрульної поліції Одеси та Одеської області. Розповіла про статистику ДТП в нашому місті та регіоні за останню добу, а також нагадала, що з завтрашнього дня у нас збільшуються штрафи для водіїв і зазначила саме ці суми і, власне, за які порушення.